Але на цей час, слава Богу, у нас все в нормі. Фон складає 11,5 гривень. Ось так зранку, в обід та ввечері фахівці лабораторного центру по всій області контролюють радіоактивний фон. Через російські обстріли і ризик виникнення аварій на атомних станціях вимірювання роблять частіше. З початком воєнних дій, з початком воєнного стану введення ми проводимо 3 рази на добу і проводимо не лише у великих містах нашої Кіровоградщини, в Кропивницькому, в Олександрії, в Знам'янки, в Світловодську, а проводимо на усіх адміністративних територіях, де є наші структурні підрозділи. За добу по всій області проводять мінімум 42 вимірювання радіоактивного фону. Для цього використовують професійні дозиметри. Як правильно проводиться вимірювання? Береться, списують, з приладу пишеться 10 показників і усереднюється. На цей час у нас 11,5 мікрорентген на годину. 26 квітня 86 року на цій точці була приблизно така сама ситуація. 27 ранку тут було вже 400 мікрорентген на годину. Все залежить від напрямку вітру, від швидкості вітру. Наразі на атомних станціях України ситуація контрольована. Фахівці радіологічної лабораторії зазначають, показники радіоактивного фону у нормі. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.